крайок, кальцій та каштанів, серед розпростаних ланів, під небом чистим і блакитним, в моїй країні буде мир. Не раз, не два мідна хотіла занапастити рідний край, але скорити не зуміла, нас не скорити, кожен знай. Числоколіття і розладу народ стане як один, і візьме ворога в обладу, врятує тисячі родин. Від Харкова і до Баштанки, від Миколаєва до Криму, мої вітчизні, рідні, милі, свою свободу захистим. Люблю свою я Україну, росу на листячку в саду, блакитне небо, спів пташиний. Народ свій дуже я люблю. Мені ще зовсім мало років, але я знаю вже тепер, що наш народ славетний, мужній, свободу любить він без меж. Тому я хочу побажати всім українським воякам: тримайтесь, браття, всіх зі святом! Вітає вас Гнатюк Назар! У світі є різних професій багато, комусь лікувати, навчать будувати. Але найпочесніше у мого тата, бо є така професія – вітчизну захищати. Мій тато військовий, він мужній і сильний, на захист служить цієї вітчизни. Щоб дітки спокійно вночі могли спати, на варті стоять наші мужні солдати. Завдання у них непросте і єдине, щоб нам зберегти нашу всю Україну. Щоб в мирі зростали, навчались ми в школі, щоб було в нас радості і щастя доволі. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не каліче, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює-працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і від того горді наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро та Рекони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Україна. Як гарно і вільно це слово звучить крізь віки та крізь різні народи. Звучить не заради визнання на мить, звучить лише заради свободи. Шанують його великі й малі, бо в ньому чарівна сила. Ця сила єднає людей на землі, дає нам могутні крила. Коли Україну зламати схотять, ці крила розкриються вчасно. І ворогу відсіч дадуть, лише злетять, рятуючи нас повсякчасно. Ці крила пір'їнки людям дали, щоб іншим допомагали, велике надію, щоб їм принесли, добробут і мир, щоб роздали. Та нашого миру велика ціна, в геройській крові червоніє пір'їна, у кожного в серці палає війна. Але чи це наша провина? Ви миру, янголи, що повернулися з війни. Ви ті, хто не дали країні впасти. Сини прекрасної, квітучої землі, і поля золотого з небом ясним, і ваші очі припорошені війною,
усе ще бачать щирість і добро. Ви бережете нас, не знаючи спокою, і боретесь, хоча й з одним крилом. Ви миру янголи, що повернулися з війни. Ви вірите в свою нещасну мати. Ніхто без нас не зміг би так, як ви, свою країну щиро покохати. І лист, тримаючи в руках свою розраду, ви думаєте, хто іще, якщо не ти? І крик щасливої дитини: «Тату, тату!» розірве смуток, наче гради на шматки. Ви миру янголи, що повернулися з війни. Ви ті, у кого вірила країна. Ви ті, хто не дали упасти на коліна. Ви миру янголи, що повернулися з війни. Почуй мене, солдати, крізь вірі, де рвуть гармати, рвуться міни. Почуй і дозволь привітати з прекрасним святом захисника України. Почуй, навіть якщо в окопі з автоматом, ми дякуємо, що ти вперед ідеш, що ти не став ні жертвою, ні катом, що той наш хрест на гору ти несеш. Закарбувався в пам'ять біль той гострий, що пролетів мечем над кожною світлиною. Цей гострий біль – то перший постріл, що пролунав над вільною Україною. Ми віримо, і вірить кожна мати, настане день щасливий, без війни. А поки що вертаються солдати, вертаються, і мертві, і живі. Вертайтеся живими, оборонці. Вас знають, вас завжди чекають. Вертайтесь тільки, наші сміливі хлопці. Ви ж обіцяли, що герої не вмирають. По білому білим малює свої візерунки, прозорі відтванки людських фігур. Моя Україна тонка, невимовна, як думка, і тягне, як пісню, свою споконвічну тугу. Та тоне нитки полотно укривають та крясне, невидимі відблиски хижих ненависних куль. Я розливаю чорнила на біле вітрило, чи можна словами зашити на серці діру? Так струм проривається кабелями окопів, щоб світло на тому кінці спалахнуло і гуло. Моя батьківщина прошита сльозма та кров'ю, а в серці є пісня про вічну тугу і любов. За кожним рядком є стежина до кращого краю, але моя воля не матір собі обирать. Я воїн, я батьківщину свою захищаю, позаду залишив і біль, і страждання, і пать. Хай білий туман – це пов'язка на болісні рани, а вдома далеко хитаються айстри в сні. Жовті луки і сині очі, кохані, співають птахи, як в дитинстві, голосні. Вертайся додому, солдатику, брате, втомилась чекати вся наша рідня. Я так тебе хочу скоріше обійняти, тебе виглядаю я кожного дня. Як справи, рідненький, і як там на фронті? Чи скоро закінчиться клята війна? 2 роки народ наш живе у скорботі. Скажи мені, брате, чия в тім вина? Вертайся додому скоріше, герою. Тебе тут чекають завжди, не забудь. Коли вже зустрінемось із тобою, щоб разом в моєму дитинстві побуть? Я хочу, щоб ти пам'ятав неодмінно. Нехай ти не маєш відзнак і нагород. Тобою пишається вся Україна. Твій вільний, нескорений, мужній народ. В піснях і віршах прославляють героїв за мужність, відвагу, за подвиг в бою, за те, що від лиха закрили собою любов свою вічну, в країну свою. Вертайся додому, коханий мій брате, для мене ти будеш найкращим завжди. Ніколи в тебе не втомлюся чекати. Господь хай тебе вбереже від біди. Українське синє небо затьмарила війна, темноволоса дівчина і раптом сивина.
по жилах пульсувала нестримна вільна кров. Тепер схід України червоний вкрив покров. Та знову забриніли, злетіли ввись слова. Не вмерла Україна, свобода й честь жива. І в серці українським пшенично проросло любові, волі, рівності освячене зерно. Воно було посаджене за княжих ще часів. Воно зміцніло в серці героїв-козаків. І з ним у 41-му мій дід ішов у бій. Сьогодні, українцю, зерня зросло в тобі. За зорі й тихі води встав Буковини син, а поряд сивовусий з Волині побратим. Степів південних пісня у бліндажі луна, а між боями Поліщук чита про богуна. Вкраїно, бережи захисників своїх, святая Богородице, покрий любов'ю їх. Сини твої, герої, сьогодні віддавна, на жаль, повік героїв народжує війна.